17-літній Андрій Зломкевич на цьому кубку підтвердив норматив майстра спорту міжнародного класу, блискуче відпрацювавши вправу із пневматичною гвинтівкою. Це результат 6 років наполегливих тренувань і гартування характеру. Деякі стрільці, лежачи, яка аніміє, у них вже сил не вистачає, вони встають. Я продовжую стріляти на протязі 30 хвилин, тобто в мене рука вже німіє до кінця, тобто я її вже не чую. Ну, через цю біль переходжу, тому що, як казав мій тренер, вставати не можна, якщо попадаєш. Чоловіки позмагалися у 3 вправах із гвинтівкою та стільки ж із пістолетом. Жінки виступали у 2. За день снайпери мали перелаштуватися із пневматичної зброї на малокаліберну. А це не так просто. Пневматична зброя не має віддачі, там немає гільзи, яку треба розряджати, тобто і там стріляємо стоячи, а тут в положенні лежачи. Коли стріляємо з пневматичної зброї, то ми стоїмо, у нас ноги напружені, треба тримати рівновагу. А коли от лежимо, то найголовніше завдання – розслабити повністю все тіло і має працювати тільки палець на спуску. 60 пострілів в останній змагальний день не всім вдалися на хорошому рівні. Така плата за пропущені заняття. Перша серія була гарною, 98 очков, але після цього окремі постріли збавляли стрільбу. Загалом то я попав в свій звичайний результат. На турнірі тренерський штаб перевіряє кандидатів у національну збірну перед чемпіонатом Європи. У кожній вправі відбирають 3 найкращих і 1 резервного учасника. Звичайно, за його і стресоустойчивістю, за технічною підготовкою, звичайно, як він виступає на змаганнях, він може прекрасно виступати, тренуватися і показувати результати на тренуваннях. Але дивляться, що тренерський совіт завжди дивиться, як він виступає на змагання на виїзді. Континентальну першість прийматиме словенський Марібор. Марічка Кулачковська, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.